Дивіться, будь ласка, шановні наші матусі, візьміть цей рушник і розстеліть на чадорю, як символ любові, як символ вірності, надії та щасливого майбутнього. Якщо в наших думах є хоч краплинка віри і щедрості, милосердя, утримайте її, примножте її. Нехай у великій вашій оселі збувається воля творящого, насититься спрага шукаючого. Нехай у царстві батьків і дітей передається з покоління в покоління праця і достаток, довіра і подяка, добрий звичай і спомин на добрі діла. Адже в ім'я добра і справедливості стає над Україною сонце. Простеляйте, матусі, рушник, наче долю. Нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Вже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости. Школа галаслива, за все прости.